І на наступний рік там все ж таки вони почують мене, бо в цьому році я багато чого зробив, щоб все ж таки потрапив в проєкт не реконструкції. Я не бачу там реконструкції, я бачу, що цю будівлю треба знести і побудувати вже таку відкриту будівлю там європейського рівня, але не за великі гроші, з мінімальними зусиллями, з легкими конструкціями. Це я кажу про нас, залізничний вокзал. На наступний рік я там домовляюся приблизно, це вони повинні робити, ми не можемо це робити. Я можу, щоб цей проєкт розкрився, надати, мабуть, 10% вони будуть просити з обласного бюджету, але там певна цифра, яка обговорювалась, там до 250-300 мільйонів гривень. Вони його там планують, щоб зробити. Тому сподіваюся, що наступному році ми отримаємо. Якщо заради цього Миколаївщина сьогодні терпить все, що відбувається по вагових комплексах, ну тоді добре. Давайте, знаєте що? Давайте збирайтеся, гуртуйте групу, я вам домовлюся, і все ж таки я хочу відповідь. Тому що зараз сезон. В наступному році я просто не пущу машини, буде колапс. От просто не пущу машини, я всіх попереджаю. Я перекрию всі траси і все. І не пущу нікого. І цю проблему ми будемо вирішувати тоді по-інакшому. Радикально, ну я не знаю, не хочу це казати слово, але сказати. Вітаю в ефірі телеканалу Март. Програма «Діалог». Сьогодні у нас в гостях Ганна Деркач, начальник управління освіти Миколаївської міської ради. Я вас вітаю. Я також вітаю вас, Марія. Ганно Іллівно, сьогодні перший день осені, перший день навчального року. З цим я вас також вітаю. Дякую. І, звичайно, ми розпочнемо саме з цієї теми. 1 вересня. Як пройшло свято першого дзвоника у миколаївських школах? Ну, свято 1 вересня, звичайно, це День знань. Свято знань, як ми його називаємо, і я вважаю його всенародним святом. Адже в кожній родині є або дошколярик, або школяр, або студент, де ми всі дорослі, звичайно, в цей день згадуємо свої шкільні роки, своїх шкільних друзів, своїх перших вчителів або вчителів, які нам дали путівку в доросле життя. Лінійки в усіх наших навчальних закладах пройшли успішно. Ми скористалися рекомендаціями, які були надані і міським головою стосовно скорочення часу проведення урочистостей протягом 30-35 хвилин. Оскільки посилалися ми і на державні санітарні норми і правила, для першокласників у нас урок проходить протягом 35 хвилин. Задля того, щоб вони не втомилися і отримали позитивні враження від першої своєї такої урочистої лінійки, звичайно, ми скористалися цими рекомендаціями, рекомендували їх адміністраціям навчальних закладів, і в основному всі дотрималися. Десь 33-35 до 40 хвилин, але вклалися в цей час. Пройшли вони успішно, школи наші готові до початку нового навчального року. Скільки маленьких миколаївців цього року пішли до цієї країни знань? В нашу велику, дружню, шкільну родину нашого міста ми сьогодні прийняли 4690 першокласників. А взагалі наша шкільна родина складається з 42 482 учнів. 42 382 учнів. Оця цифра 4,5 тисячі першокласників – це багато чи мало? Порівняно з минулим роком, десь на 150 першокласників у нас більше, порівняно з минулим 2016-2017 навчальним роком. Ми щороку відчуваємо таку тенденцію, десь 120-150 першокласників у нас збільшується учнівський контингент. Чи готові миколаївські школи до збільшення такого контингенту шкільного? Хочу сказати про те, що якщо сказати про підручники, наприклад, підручники, у нас на сьогоднішній день підручники на 100% забезпечені учні других класів, третіх, п'ятих, шостих і восьмих. Це на 100%. На 99% у нас забезпечені учні перших класів. На 98-98,5% – це 4, 7 і 11 класи. Найбільшою проблемою є у нас забезпеченість підручниками учнів 9 класів. На сьогоднішній день це 84%. Ми отримали
проти 91 тисячі екземплярів, які маємо отримати на сьогоднішній день. Поки що 91 тисячі, ми отримали 72 тисячі 296 екземплярів, що складає 84% від загальної кількості. Але хочу наголосити на тому, що щодня нам доставляють ще підручники, і ми сподіваємося, що протягом вересня 100% за інформацією Міністерства освіти і науки України дев'ятикласники будуть забезпечені новими підручниками. Це стосується, така ситуація склалася, тому що у нас 9 класів в цьому році навчаються за новими підручниками і новими навчальними програмами. Чи готові ми до збільшення учнівського контингенту? Звичайно, школи готові до цього. Я маю на увазі класні кімнати, навчальні кабінети. Стосовно підручників трішечки важчі, тому що були роки, коли нам дозволяли робити замовлення тільки на 100% відповідно до кількості учнів. Ось ми їх переводимо, да, з першого в другий, на другий клас ми замовляємо таку кількість, яка є на сьогоднішній день. Але були і роки, коли на 120% дозволяли замовляти. Тому у нас, бачите, другий, третій, п'ятий, шостий, я сказала, восьмий класі на 100%, а окремі паралелі на 99 або 98. Але я хочу зараз звернутися до батьків. Останнім часом з'являється інформація, що хтось вас примушує купувати підручники. Не поспішайте з цим. Протягом вересня ми будемо намагатися це зробити в першій половині вересня, здійснити перерозподіл підручників між школами. Це ми робимо кожного року, тому що в одній школі, можливо, більше першокласників, в іншій менше, але є необхідна кількість підручників. Це по-перше. І по-друге, дійсно, на державному рівні недоцільно сьогодні друкувати ті підручники, якими ми сьогодні користуємося. Тому що з 1 вересня 2018 року будуть запроваджені нові державні стандарти в початковій школі і буде запроваджена концепція нової української школи. Крім того, є всі наші підручники в електронному варіанті, також цим можна скористатися. Давайте трішечки почекаємо, і тоді вже будемо бачити, наскільки ми забезпечені підручниками, наскільки є необхідність в тому, щоб їх купувати. Ви згадали про зміни навчальних програм. Вони вже в цьому році змінилися? Чи це саме з 18-го року? Ні. Для учнів початкової школи вони працювали за новими державними стандартами з 2012 року. З 2013 року у нас почали працювати за новими державними стандартами середня ланка. І ось ми вже дійшли до 9 класу. А оскільки в цьому році, да, ну, середня ланка, ми вважаємо, це саме базова школа, 5-9 класи. Оскільки зараз вже затверджена концепція нової української школи, в цьому році буде запроваджено її саме як апробація, то з 1 вересня 2018 року розпочнеться повна і конкретна реалізація у всіх школах. Тому і будуть і нові підручники для начальних класів, початкових класів. Чи зміниться в цьому році структура навчального процесу? Тому що у соціальних мережах досить часто можна бачити, що батьки просто перепощують якусь інформацію, що там семестр, триместр буде вже зовсім все по-іншому. Але насправді як це буде відбуватися? Ми отримали лист Міністерства освіти і науки України, в якому прописана структура навчального року. Ніяких змін там, ніяких нововведень немає. Багато вже років канікули визначає сам навчальний заклад. Має право визначати терміни канікул. Має право змінювати, вносити їх корективи. І саму структуру також визначає навчальний заклад. Звичайно, ми радимо всім, щоб вони були в один і той же час, в один і той же період. Чому? Тому що починається у нас опалювальний сезон в один і той же період. Аби у нас були, скажімо, власні котельні в усіх навчальних закладах, можна було якимось чином це коригувати. Якщо у нас централізоване опалення, опалювальний сезон починається одночасно, то, звичайно, ми таким чином і рекомендуємо. Розпочинаємо, вірніше, перша чверть у нас закінчується в кінці жовтня, друга чверть або перший семестр в кінці грудня, і третя чверть у нас закінчується на початку квітня. Ніяких таких суттєвих змін немає в цьому. До речі, про роботу шкіл у осінньо-зимовий період. Що буде, як ви плануєте? Школи опалюватимуться, все буде школи добре? Школи готові чи до опалювання. Завжди, як завжди, Миколаїв
Зненацька зустріне зиму. Школи готові до опалювального сезону, всі системи теплопостачання у нас перевірені, проведені гідравлічні іспити, промивки тих систем, які у нас відповідно до графіку мали бути, мали пройти цей процес. Кошти у нас на оплату комунальних послуг саме за теплопостачання заплановані, передбачені. І 177 систем. У нас в нашій галузі 176 готові вже. Проблемною на сьогоднішній день залишається теплосистема 45-ї школи, де ще ведуться роботи, але вона буде готова до опалювального сезону. Там це просто виправляють ті недоліки, які були. Ганна Іллівна, давайте ще поговоримо про літній відпочинок наших школярів. Що взагалі відбувалося, що місто запропонувало діткам? Хочу сказати, що на базі 53 навчальних закладів у нас влітку був організований відпочинок для 3100 дітей. 797 дітей – це були діти пільгових категорій. І міська влада за рахунок міського бюджету вишукала можливість організувати їх безкоштовне харчування. До речі, в цьому році ми збільшили вартість харчування у відпочинкових таборах з денним перебуванням дітей з 12 гривень проти минулого року до 20 гривень в цьому році, що дало можливість хоча б більш-менш дотримуватися натуральних норм, передбачених постановою Кабінету міністрів України номер 1591. Ми організували відпочинок, дозвілля дітей, вони мали можливість і культурною програмою займатися, і спортивними заходами, тобто задоволені залишилися діти, і у нас збільшується кількість бажаючих. Якщо в минулому році це було 2300, то в цьому році вже 3100, тобто ми бачимо таку тенденцію щодо збільшення. Ну, не всі мають можливість відправити дитину в якийсь позаміський табір, а віддають сюди. Протягом 17 робочих днів діти відпочивали. А ось мовні табори. Наскільки ви вважаєте таку форму роботи відпочинку дітей ефективними? Чи впливають вони потім на якість знань учнів, які пройшли ці мовні табори? У нас вже третій рік на базі навчальних закладів влітку функціонують так звані літні мовні табори. В цьому році вони були організовані на базі 44 навчальних закладів. Охопили ми понад 2000 дітей, 2300. Хочу сказати, що діти обирали різні мови, не лише англійську, обирали і французьку, і німецьку, а учні третьої гімназії взагалі обирали і болгарську, і польську мову. Залучені були до роботи в цих мовних таборах волонтери, студенти, викладачі, носії мов, навіть і представники корпусу миру. У нас є тепер укладені договори з представниками корпусу миру, які будуть здійснювати, продовжувати цю роботу і надалі в окремих навчальних закладах. Хочу наголосити на тому, що дійсно ці мовні табори дають можливість дітям вдосконалити свої мовленнєві навички, що сприяє потім покращенню результатів під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Це певним чином впливає, тому що саме мета цих мовних таборів – вдосконалити мовленнєві навички дітей. Вони спілкуються іноземною мовою, вони набираються досвіду, вдосконалюють свої навички мовлення. Ганно Іллівно, хочу ще з вами поговорити про результати ЗНО наших школярів у цьому році. Вони були не найкращими. З чим ви це пов'язуєте? І як будемо виправляти ситуацію? Да, насправді ми не можемо говорити, що задоволені результатами зовнішнього незалежного оцінювання наших випускників у цьому навчальному році. Проте, дійсно, Миколаївська область посіла четверте місце знизу в загальнонаціональному рейтингу, і 33%, по-моєму, там не подолали поріг, але це випускники шкіл Миколаївської області. Ми зробили свої розрахунки і побачили, що 12% випускників миколаївських саме шкіл міста Миколаєва дійсно не подолали поріг, який був їм запропонований, тобто набрали менше 100 балів. Звичайно, це обумовлено, по-перше, як ми вважаємо, можливо, несвоєчасним
початком роботи над підготовкою дітей до зовнішнього незалежного оцінювання. Це треба робити не в 11 класі, коли вже діти, знаєте, як кажуть, на фініші, а треба заздалегідь, можливо, з 7-го, 8-го класу вже розпочинати цю роботу. Це по-перше, по-друге. Ну і навчатися треба. Ну, звичайно. І, звичайно, більш, скажімо, ретельно вчителям і об'єктивно оцінювати рівень навчальних досягнень учнів. Тому що ми спостерігали таку невідповідність між річним оцінюванням і балами, які діти отримали на зовнішньому незалежному оцінюванні. Є значна розбіжність. Тобто, треба об'єктивно підходити до цього процесу, щоб дитина знала, який в неї рівень, об'єктивний, реальний стан справ і її знань з того чи іншого предмету. І вже готувалася безумовно до вступу до вищого навчального закладу. Хочеться наголосити на тому, що слід приділити належну увагу предметам природничо-математичного циклу. Якщо наші діти непогано склали ЗНО, скажімо, з української мови, літератури, французької мови, географії, то хотілося б кращих результатів з математики, фізики та історії. До речі, слід сказати, що друга гімназія, випускники нашої другої гімназії в обласному загальному заліку по Миколаївській області посідають перше місце. На другому місці у нас 41-ша гімназія, на третьому – третя гімназія. Друга гімназія, до речі, в загальноукраїнському рейтингу на 97-му місці. В минулому році вона була 86-ю, трішечки знизила свої позиції, але все ж таки війшла в сотню кращих шкіл по Україні, які склали випускники, які склали таким чином ЗНО. Наших шкіл, які увійшли в топ-20-ку по Миколаївській області, це 2-га, 3-я, 41-ша гімназія, 4-та гімназія, муніципальний колегіум, Академія дитячої творчості, Морський ліцей, 1-ша українська гімназія, 18-та школа, Економічний ліцей номер 2. Мені здається, нікого не пропустила з тих, хто війшов в 20-ку кращих по області. А чи є у вас якісь побажання чи претензії до якості викладання у тих миколаївських школах, які не увійшли до цього топу? Ну, звичайно, всі не можуть увійти, бо у нас 72 школи, і не всі можуть увійти в топ-20, скажімо, перших цих кращих шкіл. У нас була проведена робоча нарада установча 18 серпня, на якій ми наголосили, зробили акценти, на чому слід зосередити свою увагу, спрямувати зусилля педагогічних колективів, вчителів в цьому навчальному році. Крім того, ми провели триденний фестиваль «Миколаїв Едфест», «Освіта Миколаєва», «Кращі практики», «Перспективи розвитку і кроки до успіху», під час якого цього фестивалю у нас працювали 29 локацій на базі навчальних закладів, 12 методичних кейсів. І, звичайно, ми ділилися кращим досвідом тих навчальних закладів, які мають серйозні успіхи і досягнені саме в підготовці дітей до зовнішнього незалежного оцінювання. Нам сподобався і певною мірою навіть і вразив вибір об'єктів для відвідування, тому що у нас локації, методичні кейси працювали для як для дошкільних закладів, так і для шкіл і професійно-технічних навчальних закладів. Так фахівці дошкілля, наприклад, обирали об'єкти для ознайомлення з досвідом роботи шкіл, не дошкілля, не своїх колег, а шкіл і професійно-технічних навчальних закладів. І навпаки, що свідчить про створення єдиного освітнього простору в нашому місті, ну і базова цінність функціонування якого – саме партисипативність, тобто партнерські стосунки. Ми запозичуємо кращий досвід незалежно від вікової категорії, незалежно від типу закладу і ступеню його. А чи є в миколаївських школах проблеми з кадрами? Чи вистачає вчителів? Хочу наголосити на тому, що станом на сьогоднішній день у нас в школах не вистачає, бо, скажімо так, є вакансії вчителів з музичного мистецтва і інформатики. Були вакансії вчителів початкових класів, вчителів фізичної культури, але це питання ми вже вирішили. І в дошкільних навчальних закладах у нас є вакансії вихователів і керівників, музичних керівників. Тому я звертаюся до випускників, якщо хто ще не влаштувався і хоче працювати в наших дошкільних навчальних закладах або в наших школах за переліченими спеціальностями, будь ласка, ми вас запрошуємо. Ганно Лівно, які інновації на учнів чекають саме у цьому році?
Ну, по-перше, я вже говорила про концепцію нової української школи. В цьому році відбувається її апробація саме на базі перших класів в початковій школі. І серед 100 шкіл по Україні, які обрані Міністерством освіти і науки України для апробації, у нас 22 школа увійшла в цю сотню шкіл. Але ми вирішили, що однієї школи нам замало, тому ще 10 наших шкіл на регіональному рівні, не на всеукраїнському, а на регіональному, виявили бажання також здійснити апробацію нових державних стандартів початкової школи, які будуть вже запроваджені з наступного навчального року. Крім того, в минулому році у нас стартував такий всеукраїнський науково-педагогічний проєкт «Як інтелект України». Долучилися в минулому році 5 шкіл. Старт був вдалим, успішним, і в цьому році ще 4 школи виявили бажання також приєднатися до реалізації цього проєкту. Крім того, започаткований проєкт такий, як «На крилах успіху». Наступний проєкт, експеримент – це «Я дослідник». І, до речі, вперше ми на базі 26-ї школи відкриваємо перший клас за вальдорфською педагогікою. Багато років батьки хотіли цього, не були ми готові до впровадження цієї технології, але зараз у нас є вже фахівець, то будемо сподіватися, що у нас одержиться. У всякому разі, це як пілотний проєкт буде запроваджений з цього року. Вже говорили про те, що дев'ятикласники у нас навчатимуться за новими програмами і новими підручниками. Решта інновацій, про які там кажуть, що дітей не будуть оцінювати в першому класі, ми їх так давно не оцінюємо, у нас немає бальної системи в перших класах, і в других у нас вербальна система оцінювання. Це вже в другому семестрі другого класу за рішенням ради школи можна вводити бальну систему. Оцінки так само вважаємо, виставляються там з образотворчого мистецтва, музичного мистецтва, як зараховано. Тому таких серйозних якихось нововведень, інновацій немає. Ми продовжуємо те, що було започатковано попередні роки. Ганно Лівно, у цій святковій програмі я не можу не дати вам ще слово наприкінці цієї програми. Напевно, ви з чимось захочете звернутися до своїх колег або ж до самих школярів. Ну, по-перше, я хотіла б зараз ще сказати декілька слів про те, що у нас дуже багато ремонтних робіт здійснено в цьому році. Нам з бюджету розвитку, саме на нашу освітню галузь, було виділено 118 мільйонів. Це по бюджету розвитку і майже 19 мільйонів по загальному фонду на поточні ремонти. Дуже багато зроблено і харчоблоків, і групових приміщень, і санітарних вузлів, і спортивних майданчиків, і спортивних залів. В цьому році велику увагу приділили облаштуванню спортивних майданчиків, саме сучасних. Зараз ведуться роботи і в муніципальному колегіумі, в 3-й школі, в 61-й. Проведено тендер на реконструкцію спортивного майданчика в 44-й школі. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію саме на цей вид робіт для 6-ї школи, 7-ї, 12-ї, 15-ї, 31-ї, 24-ї. І я хочу подякувати міській владі і депутатському корпусу за підтримку нашої освітньої галузі і за допомогу, а батьківській громадськості за допомогу в розв'язанні тих проблем, які сьогодні стоять перед школою, перед сучасною освітою. Подякувати і своїм колегам, тому що вони дійсно і підготували школи до початку нового навчального року, тому що об'їзд відбувався 18-19 серпня у складі серйозних таких комісій. Крім того, за участі депутатів комісійно були обстежені наші будівлі стосовно їх технічного стану. Про це можна окремо говорити, окрему передачу. Зараз ми звернулися до департаменту фінансів стосовно виділення додаткових коштів саме на обстеження наших споруд і будівель стосовно конструктивних елементів і таке інше, щоб це було зроблено саме спеціалізованими ліцензованими організаціями. І ми вже отримали відповідні висновки, який перелік робіт треба зробити, в які терміни і таке інше. Ну, а оскільки сьогодні 1 вересня, то, звичайно, я хочу привітати всіх з святом знань, побажати всім міцного-міцного здоров'я, натхнення, наснаги, миру, злагоди, благополуччя, вдячних батьків, вихованих учнів, розумних учнів. Ну і, звичайно, побажати моїм колегам успіхів в їх такій нелегкій роботі. Задля того, щоб їм вистачило і наснаги, і натхнення для здійснення успішних кроків, результативної роботи на нашій освітянській ниві. Зі святом вас!
Вас також зі святом. Дякую. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Ганна Деркач, начальник управління освіти Миколаївської міської ради. До зустрічі. Сьогодні ми маємо дійсно важливу подію. Ну, по-перше, ми підписуємо меморандум між «Укроборонпромом» і Миколаївською державною обласною адміністрацією. По-друге, ми створюємо на базі 61-го заводу ми створюємо військово-промисловий парк, який надасть можливість запрошувати будь-якого інвестора. І не треба буде перепрофілювання цього заводу. Він залишає свої потужності, він залишається таким, яким він є. Ніхто не буде займатися тим, щоб його когось подарувати або приватизувати. Ні в якому разі це не буде відбуватися, тому що відновлення саме обороноздатності, відновлення сьогодні існуючих виробництв і підприємств, які сьогодні працюють на користь держави «Укроборонпрому», це перш за все. От. І хотів би сказати, що сьогодні також ми створимо робочу комісію, робочу групу, яка дослідить використання активів 61-го заводу. І ми зможемо пройти з урахуванням всіх побажань, потім надати довідку, згідно якої буде чітко написано, що певний актив несе цьому підприємству, як він використовується і що з цим треба робити. До цієї комісії ми також запросимо представників профспілок цього підприємства і наших підприємців, які сьогодні тут присутні, тому що думка ваша дуже важлива. Номерний знак такий-то, водій такий-то, належить підприємству такому-то, крапка. І людина бачить, звертається, це я кажу, тому що неподинковий випадок, коли хлопець, який сьогодні виборює нашу незалежність, дає можливість сьогодні нам працювати в тих умовах, в яких ми знаходимося, я не розумію, що це за, я навіть не знаю, як це назвати цю людину, яка сидить за кермом машини, коли заходить хлопець, атошник, хто воював, або там його родичі, там, у когось там нема цих грошей, щоб доїхати. Він герой, друзі мої. Що таке присяга? Це каже про те, що людина свідомо прийняв рішення, що він помре за нас. Ми за це не можемо поважати. Оце брати, треба брати таких водіїв за вухо і відправляти туди на передову. Щоб він там в окопі посидів разом зі своїм керівником підприємства і власником. У трьох. А всім відповідним органам розібратися з цим підприємством і подивитися. Хай вони виконують ці умови. Щоб потім ми не вмовляли, мої заступники, що треба по-господарському поставитись. Я не буду по-господарському поставитися. Або почуйте людей, я ще одне звернення почую по будь-якому маршруту. Я не заздрю вам. Я вам покажу, що таке законна машина. Нема у хлопця грошей, вони знущаються з нього. Поважати треба. Не тоді, коли згадуєте його. Та я вам нагадаю, як ми ховаємо цих хлопців. По 30, по 40 чоловік приходить на похорон. А перевезників там не бачив. Оце треба зібрати на будь-який похорон, не дай Бог, якщо він відбудеться, всіх перевезників з цими водіями. І привезти на цвинтар, хай вони подивляться в обличчя родичам і всім тим, хто їх знає. Щоб він захищав їх, щоб він це возив людей. Я розумію, що в кожній родині є якась свиня. Але ми з вами неодноразово доводили, що ми не переможна нація. Чому ми знищуємо один одного? Чому хибимо? Замість того, щоб роздавати хабарі, я до перевезників звертаюсь.
наведіть лад у себе. А не бігайте потім, ці довідки підписуйте, бо щось там, що вам треба зробити. Нам треба пройти цей важкий шлях очищення. У нас є зло сьогодні. Це корупція, яка з'їдає зсередини всі державні інститути. І ми з цим боремося. І будемо боротися і далі. Але я не хочу, щоб спадщину нашим правнукам або дітям залишилось це. Я хочу, щоб ми перемогли цю війну заради наших хлопців. Я сподіваюся, що всі перевезники і всі засоби масової інформації сьогодні донесуть мою позицію. Щоб я більше нічого з цього приводу стосовно хлопців, які виборюють наш суверенітет, не чув.